У Закарпатській області продовжують відновлювати дорожню інфраструктуру. Як повідомляє заступник голови облдержадміністрації, автошляхи регіону ремонтують швидко та якісно, а на окремих ділянках дорожники працюють цілодобово. Зараз на маршруті Н-09 Мукачево-Івано-Франківськ-Львів на Рахівщині в урочищі Кузій, заповідному масиві Карпатського біосферного заповідника, продовжується будівництво верхової підпірної стінки протяжністю 846 метрів. У підрядній організації зазначають, тут завершують етап встановлення водовідводних лотків. Поруч дорожники зводять ще одну стінку, роботи на стадії бетонування. Загалом в області будують майже сотні таких укріплювальних конструкцій, які захищають дороги від падіння каменю, сувів ґрунту, силових потоків, зазначають вода.